Це дитячий центр у Луганську, що середнє між центром реабілітації та дитячим будинком. Його побудували для дітей працівників надзвичайних служб, які ліквідували Чорнобильську аварію. Але зараз тут центр для дітей. Це директор, який проводить нам екскурсію. Він каже, що тут в основному живуть діти, чиї батьки загинули на війні або воюють на фронті. Хто пам'ятає воєнні події? Бомбіжки, підвали. Обстріли, підвали. Сирени. Сирени, авіація. Я знаю, коли війна закінчиться. Влітку. Влітку закінчиться? А ти звідки знаєш? Сказала мені дівчинка. У кого-небудь воюють батьки? Тата чи мами? І папа, і мама. Маю теж маму переживає. Моя мама теж за мене переживає, але вона не воює. Вона не вміє. Вона не вміє. Ти скучила за мамою? Да. Мама далеко живе. Не переживай, все буде добре. Приїде мама, все буде добре, не переживай. Мама сказала, що коли війна закінчиться, вона мене забере. Вона навіть може забрати мене до літа. Все буде добре. Мама приїде скоро-скоро і забере тебе. Ходи сюди. Все добре. Дівчата, а от можна я у вас прошу, от ви з ними... Дівчата, а ви з ними говорите про війну? От ви з ними ведете якусь... Ми намагаємося відгородити їх, тому що вони досить вже пережили. Віка вам не розповіла, але коли її мама привезла сюди, її перше запитання було, а де ми будемо ховатися, якщо буде страшно? Тому ми намагаємося більше розважати їх, бо дітям потрібне мирне небо над головою, їм потрібне щасливе дитинство, а не те, що вони пережили. Тому ми всіляко стараємося, співаємо і танцюємо. Веселый, добрый, ёжкий, за твоих колючих не погладь.